На Тернопільщині реалізовують нові інвестиційні проекти. Зокрема, у Чортківському районі планують відкрити підприємство на 1700 робочих місць. Про це повідомили у департаменті економічного розвитку облдержадміністрації на прес-конференції. Тернопільщина налагоджує стосунки з іноземними інвесторами. Деякі з них готові вкладати кошти у розвиток бізнесу у нашому краї, каже директор департаменту економічного розвитку, інвестиційної діяльності та міжнародного співробітництва облдержадміністрації Галина Воляник. Іноземний інвестор дав хороший сигнал. В Чортківському районі він прийняв рішення відкрити новий інвестиційний проект. Це будуть електричні зв'язки для Porsche Cayenne. Це нові 1700 робочих місць. Я рахую, що це дуже хороший сигнал, і інвестор, я вважаю, зробив правильно, тому що він вагався між Чернівецькою областю і Тернопільською, але після зустрічі з головою таки прийняв рішення це зробити в Тернопільській області. Збільшило кількість робочих місць на 500 підприємство «Себортнеце». Наразі там розширюють виробництво, додає Галина Воляник. Позитивом рахую те, що зараз, коли в державі спад експорту продукції 35%, наша область є першою по зростанню, 5% зростання експорту продукції. Також цьогоріч вперше наші виробники, особливо сільськогосподарської продукції, розширили географію на Північну Африку, Близький Схід, знайшли ринки збуту. Це теж є великим позитивом, що наші підприємства виходять на нові ринки, займають там свою нішу, і вже туди тяжко комусь іншому зайти. До кінця року теж планується ще кілька масштабних таких заходів, які, ми вважаємо, принесуть великий позитив у цьому напрямку роботи. Це відбудеться засідання міжнародного трейд-клубу виїзне. Це буде 20 дипломатичних представництв. І дуже відрадно, що буде такий захід, як в формі B2 будуть зустрічі дипломатичного представника і усіх керівників підприємств буде на місці. Це дуже легко буде залучити практично всіх виробників, які хочуть налагодити контакти з якоюсь країною, 20 представників буде за столами, готові прийняти всі пропозиції наших підприємств і донести їх до вух, до очей, до всіх, хто хоче провадити бізнес в нашій країні і співпрацювати з нашими підприємствами. На Тернопільщині очікують також інвестиції з державного бюджету. На область виділено понад 32 мільйони гривень. За ці кошти планують відремонтувати Тернопільський обласний перинатальний центр «Мати і дитина», завершити будівництво архіву, реконструювати школу у Зборові.